Мені дуже подобалося бісером. Все дивилася, в мене сусідка вишивала. І я її попросила мене навчити. І вона мене навчила, перша вишивка то була рушник пасхальний. І я побачила, що мені виходить. Я чим раз, тим більший формат. А це саме найбільший формат, який в моєму житті був. А тут я щось подумала і до брата звернулася, кажу, я би хотіла дати на ЗСУ свою велику ікону, але хочу аукціон відкрити. А мені брат каже, йдемо до Володі. Йдемо до Володі, він точно поможе. Дивіться, я не можу сказати, що я багато допомагаю, я просто роблю те, що в моїх силах. Я працюю по принципу, дала завдання, я його виконую. В принципі, любою ціною, але в межах закону України. Тобто ось стараюся по максимуму. Дізнався, що товариш потрапив в госпіталь і був потрібний на лікування. Хлопець міцний, спортивний. Десятка ДШБ. Оце якраз калицькі спецпризначенці. Одних з них, хто поставив тут підпис, то якраз за день до того я дізнався, що це сталося. Ось якось так боженько звів відразу. Я думав, взяв намір і допомогти максимально зібрати кошти, суму якомога більшу. Ось, і якраз точно, що по Божому проведінню, буквально за пару годин прийшов Сергій і каже, ось моя сестра вишиває такі красиві речі. Ось, показали тайну вечерю. Я був вражений розміром. Він, виходить, 1.10 м на 75 см. Досить великий. Плюс він сказав, що вага 7 кілограм. Я просто взяв, уявив собі оцю маленьку таку детальку, і скільки їх треба, вона ж нічого не важить одна. І щоб важило 7 кілограм, плюс скільки часу, я би просто вражений. Я сама підбираю бісер, і як мені не подобається колір, я вишила кусочок, подивилася, ага, не те. Пішла, новий підбираю. І так, десь місяць-півтора я підбирала лише кольори. Бо мені хотілося, щоб вона дійсно виглядала, щоб вона аж світилася. Задонатять тим більше нашим воїнам. А зараз найбільше скільки пропонували, ви кажете? 12. На даний час. Ага. А ви хочете, щоб за скільки? Ну, ми конкретну суму не ставимо. Ага. Чим більше, тим краще. Тому що, я кажу, це не для мене, це не для нас, це хлопцям на лікування. Ага. Люди мусять зрозуміти, що на лікування хлопцям треба багато коштів. Ага. Так що, чим дорожче ми її оцінять люди, тим краще для наших воїнів. А так як іде скоро Різдво, ось людям дуже не вистачає настрою такого, важкий зараз час, і плюс кошти важко збирати. Я думаю, ідеально просто підходить для того, щоб людина собі зробила подарунок. Подарунок дійсно достойний. Це вже все освячено. Ось, і такого розміру з бісеру це можна просто собі там до глибокої старості зберігати вдома. Це дуже круто для внуків, для дітей, для друзів.